допомагати не тільки людям, а й тваринам. Мешканці Зарайську викликали надзвичайників, аби врятувати лебедів. Адже майже 7 десятків птахів плавали в річці Волозівка у маленькій ополонці, площею не більше 100 квадратних метрів. Тож надзвичайники за допомогою драбини, рятувальної мотузки, бензопили та підручних засобів розрізали кригу. Площу для плавання лебедям таки розширили. Окрім того, рятувальники ще й погодували білих красенів кормом.